Радість одних та розчарування інших – емоції турніру пам'яті загиблого захисника та футболіста Юрія Дятлюка. Його організувала дружина полеглого оборонця Ольга Дятлюк спільно з Вінницькою міською асоціацією футболу. Каже, цим видом спорту чоловік захоплювався ще зі шкільних років, грав і за університетську команду. Добився великих успіхів у цьому. Він створив власну команду під назвою «Хімік», яка займала дуже багато призових місць у Вінниці. Спочатку повномасштабного вторгнення РФ став на захист країни. У травні 2022-го приєднався до лав 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Спершу був біля кордону з Білоруссю, та в листопаді його підрозділ перевели на Донецький напрямок. Там 9 місяців разом з побратимами тримав оборону Мар'їнки. Загинув Юрій торік 3 серпня під час виконання бойового завдання. Посмертно нагороджений орденом за мужність 3 ступеня. Уперше за рік після загибелі тата вийшов на поле син Дмитро. Чоловік завжди мріяв, щоб син грав. Минулого року син грав в команді «Хімік». Сьогодні він грав у складі команди «Кіпіш», забив кілька, як я кажу, класних, кайфових голів. І це його мотивує ще більше досягти ще більшого результату і виконати мрію батька – стати професійним футболістом. Позмагатися приїхали 8 команд з Вінниці, Немирова, Крижопільської громади та Новодністровська Чернівецької області. Має турнір і благодійну мету. На ньому збирали гроші на автомобіль для захисників. Окрім донатів, також провели розіграш лотів від футболіста «Динамо» та гравця збірної України Олександра Тимчика. Всі допомагають в спільній справі, щоб якомога швидше автомобіль поїхав на передову. Я вважаю, це хороша ініціатива і краще, ніж вдома лежати калачі їсти, то треба прийти побігати, пограти. За третє місце турніру боролися футболісти команд «Скіф» з Немирова та «Вінницький Старовар». Капітан немирівчан Артур Кисляченко каже, за них грають молоді футболісти. З ними не встигли як слід зігратися через брак часу. Та попри це, результатом задоволені, перемогли з рахунком 3-4. Я вважаю, що це хороший результат, безумовно, третє місце. Ми могли навіть боротись за перше, в групі показали гарний результат, але потім в півфіналі не пощастило, ласка нас вибила. У фінал вийшли команди «Ласка» з Новодністровська і «Юнайтед» з Вінниці. У першому таймі перевага була на боці чернівецької команди. Вони відкрили рахунок матчу. Та наприкінці матчу команда «Юнайтед» зрівняла рахунок. Результат фінального матчу вирішила серія післяматчевих пенальті. У ній влучнішими були гравці з Вінниці, які реалізували усі свої удари. Натомість команда суперників схибала двічі. Ми сьогодні виграли 3 гри, одну програли, не зіграли в нічию. Команди всі зібралися плюс-мінус рівні за силами, за складом. Дуже дякую, що нас гарно прийняли, поважали та підтримували протягом усього змагання. Звісно, «Скіф» Немирів та «Юнайтед» Вінниця були, виділялися. Найкращий результат протягом усіх ігор турніру показала команда «Юнайтед», яка і здобула головний кубок змагань. Вінницької міської асоціації футболу звернулася дружина Юрія Дятлюка, нашого воїна, який загинув на війні проти нашого ворога, країни-агресора. І ми не могли не відгукнутися і не піти на зустріч родині Юрія. Ці змагання провели за підтримки нашої асоціації, і також вони будуть внесені в єдиний календар змагань і будуть проходити щорічно у цей час. На автомобіль для українських захисників вдалося зібрати майже 90 000 гривень. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».